відскок від світового рекорду. Олександр Пилишенко виграв золото на чемпіонаті України з важкої атлетики. Він у поштовху підняв 212 кілограмів, а в ривку – 182. Ці досягнення – рекорд України, повідомляє Федерація важкої атлетики. Загальна вага всього на 2 кілограми поступається світовому рекорду, який належить іранцю Ростама. Чемпіонат України з важкої атлетики у Львові триватиме по 24 вересня.